Я бундуриці дощі ідуть, в котошині річки бринуть. Ой, куди ж вони побриніли, гордує воно промовсіни. Ай-ой, воно за дверечками, стоїть ложечко з подушечками. На тім ложечко Анюся лежить, за праву ручку мій вона держить. Ой, ти, Аню, серце моє, сподобалося личко твоє. Ой, не так личко, як ти сама, як на бумазі виписана. Виписали дядьки в школі, біле є личко, чорні брови.